В Україні 46 тисяч дітей очікують на зарахування до дитячого садочка. Найбільша черга на влаштування дітей до дитсадків у Львівській області – 4200 дітей. Рівненській області та Києві – 3500 дітей. Велика кількість закладів дошкільної освіти, особливо у великих містах України, працюють зі значним перевантаженням. У МОН зауважують, що однією із причин виникнення черг до дитячих садочків є недостатня мережа цих закладів.